Порожні коридори та аудиторії освітніх установ. Карантин змусив учнів та студентів сидіти вдома. Однак навчання це не скасовує, кажуть у навчальних закладах. Сучасні технології дозволяють завжди бути на зв'язку і вчитися онлайн. У 23-й школі Дніпра були готові до вимушених канікул. Говорять, дистанційне навчання для них не проблема. Є вчителі, які мають власні сайти. Є наша сторінка Фейсбук, є наш сайт, і там у кожного вчителя є свій власний блог, який забезпечує те, що вчитель може викласти будь-які матеріали, дати будь-які ссылки і надати зворотній зв'язок. Вчителька початкової школи Наталія Терещенко каже, дуже сумує за своїми учнями. Вчитися сьогодні і так нелегко, а тут ще й доводиться робити це дистанційно. Проте радіє з того, що її діти і їхні батьки відповідально поставилися до карантину. Активно спілкуються з нею у соцмережах, ставлять запитання та виконують домашні завдання. Вона ж зі свого боку намагається полегшити їм науку. У нас множення – складна тема, батьки хвилюються. Як же множення пояснити? Знайшла багато інтернет-ресурсів, мультфільми по множенню сьогодні знайшла. Скинула ссилочку на YouTube. Класна керівниця 11-го А Любов Соколюк викладає українську мову та літературу. Каже, має свій блог на сайті школи, викладає там теоретичний матеріал, список завдань, рекомендує літературу. А ще кожного дня влаштовує онлайн-марафони для своїх учнів. Я їх попереджаю за півгодини до початку марафона. Потім ставлю їм запитання з мови, з літератури, це запитання минулорічні, ЗНО 2018-2019 року, а також сама складаю. І перші діти, хто відповідає, отримують високі бали, а інші просто займаються самоосвітою, повторюють вивчений матеріал. Тому щодня, тричі на день, у нас проходить такий онлайн-марафон, власне, в моєму класі. Найгарячіша пора зараз для 9-х та 11-х класів. Щоб допомогти старшокласникам підготуватися до екзаменів, для них готують спеціальні відеоуроки. До їх створення долучилися кращі педагоги області. Переглянути їх можна буде вже за два дні. Відеоуроки транслюватимуть на телеканалі UA Дніпро та сайті Академії непреривної освіти. Ми зробили акцент в першу чергу на уроки для дітей, які випускаються в цьому році з 9 класів та 11 класів, бо 9 класи готуються до державної підсумкової атестації, і 11 класи, зрозуміло, що готуються до зовнішнього незалежного тестування. Ми говоримо про в першу чергу про математики, українську мову, іноземну мову, англійську мову наші фахівці готують, а також історію. Дистанційно навчатимуться і студенти вишів та ПТУ Дніпропетровщини. В департаменті освіти кажуть, поки триватиме карантин, вони мають час написати курсові і дипломні роботи та прослухати деякі онлайн-лекції. Інший навчальний матеріал опановуватимуть вже після виходу з карантину. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».